світом на сьогоднішній день інновації керують. І ми зробили, можливо, нестандартний крок, але ми хотіли би цією зустрічю завершити будь-які спекуляції щодо клубу. Цією зустрічю ми твердо засвідчуємо, що ми відкритий клуб, відкритий до всього футбольного світу, в тому числі і щодо так званих футбольних посередників або футбольних агентів, без яких, ми прекрасно розуміємо, не може вже існувати сучасний клуб, який ставить високі задачі. І ми на сьогоднішній зустрічі засвідчили їм, по-перше, свою повагу. Ми дали їм чітко зрозуміти, що ми налаштовані на довгостривалі відносини. Хочу наголосити на взаємовигідні відносини, які мають і чекаємо від них тільки одного – це якісних гравців. В зимове міжсезоння команду з різних причин покинуло 7 гравців. І, відповідно, у нас уже на сьогоднішній день відкрито 7 позицій, які потрібно заповнювати. Зрозуміло, що більш якісними гравцями, тому що клуб перед собою в особі президента клубу Геннадія Владиславовича Буткевича ставить високі амбітні задачі, про які вже не один раз говорили. В цьому сезоні це призове третє місце, в подальших сезонах це участь в Єврокубках. Ми будемо йти до цього шляху поступово, крок за кроком. Ми на сьогоднішній день так само пояснили футбольним агентам, що крім того, що йде побудова команди, клуб – це не тільки команда. Клуб – це й широко розгалужена інфраструктура. На сьогоднішній день Житомир вже має доволі непогану дитячо-юнацьку школу. Сучасний стадіон «Спартак», реконструйований 2 роки назад. На сьогоднішній день вже стоїть питання по спортивному інтернату, де матимуть можливість вчитися, тренуватися та проживати діти з усієї Житомирської області. Безумовно, ще один, скажімо, стрижень, орієнтир, на який ми звернули увагу, ми в першу чергу будемо звертати на пропозиції по гравцям Житомирської області, тому що в нас є ідея і необхідність збільшувати присутність житомирських футболістів команди, тому що все-таки Полісся – це житомирська команда. І на кожного ми бачимо це по тенденції тих хлопців, які на даний час житомиряни – це і Сахневич, і Власюк, і Андрущенко. На цих людей ходять і щиро вболівають люди. Але це ми не виключаємо всіх інших. Ми будемо в першу чергу брати якісних гравців. Якщо зійдеться і співпаде так, що житомирський гравець буде і якісний, і сильніший за тих, що були, ми йому надамо пріоритет. Давно в футболе нахожусь и за всю свою жизнь в разных качествах там футболиста, функционера. Я первый раз встретился с таким, не знаю, как сказать, наверное, это праздник для всех людей, которые здесь собрались. Беседа была очень плодотворная, заключалась она в том, что это футбольные агенты Украины встретились для того, чтобы обговорить будущее команды Полесья Житомир. И я вам скажу, что встреча была с нашей стороны открытая, и мы рады всех видеть. Это, наверное, первая встреча такая за всю историю футбольной Украины. Мы все открыты для всех людей, для всех футбольных агентов. Должны и будем рассматривать все предложения по поводу наших футболистов, так что никакой закрытости в этом нет, и мы только рады способствовать тому, чтобы наши футбольные таланты радовали нас своей игрой, скажем так.